Привітання, сябри! Ми тільки що перекрочили весь американський континент. Сьогодні у нас вельми особливий і вельми значний день. Сьогодні ми потрапили на самий усход Америки, в Бостоні, на океан, на Атлантичний океан. Трошки більше за місяць ми перебігли з концертами, з ураженнями всі штати від Сан-Франциско, від Західнього узбережжя, від Тихого океану і аж до Атлантичного океану. І завтра у нас концерт в Нью-Йорку. Запрошаємо всіх білорусів, українців, всіх, хто ведає нашу музику, всіх наших сябров, запрошаємо на наш концерт завтра. Наш концерт відбудеться в клубі The Paper Box. Под этим видео вы можете найти посылку, и квитки абсолютно вольные, можно приходить с детьми, приходите все, берите своих американских сябров, хай они познакомятся с нашей музыкой, музыкой Восточной Европы, и мы щиро рады будем вас всех бачить и сделаем классную вечерину. До встречи в Нью-Йорку, всем быть! До встречи в Нью-Йорку!